Ви дивилися, до речі, розслідування журналістів проекту «Проект»? Щодо Кабаєва? Щодо Кабаєва, щодо того, як Путін збагачується на горілці Путінка, які там обороти, щодо, значить, Кіпру, офшорів, щодо того, як на телекомунікаціях навіть збагачується, хто йому в цьому допомагає і так далі. Подивіться, друзі, зараз звертаюсь до глядачів. Ну, цікаво насправді, але, пан Ілля, виправляйте, якщо я помиляюсь, це лише вершина айсбергу, правильно? Звичайно, я б навіть казав, що вони там дрібно плавають. Тобто, ну, Путіну належить уся країна. І Путін може казати будь-якої великої компанії, там, спрямуйте свої гроші туди чи сюди, на якісь його там особисті потреби, там, ну, мабуть, на що, чи на якісь там проєкти. Тому вишукувати там щось відокремлене, я б казав, що це, ну, просто марна справа, і що, напевно, я б навіть казав навпаки, що якщо щось відокремлене, то це визначає, що це не Путін, а це там певні люди з його оточення. Ну, тому що йому просто це не потрібно. Ну, тобто я вважаю, що із Кабаєвою у нього відносини, що це для нього така борода, тому що я вважаю, що у Путіна інша там сексуальна орієнтація і все таке інше, ну, але були відносини з Кабаєвим в минулому, і є там певна вдячність, є певні умови і існування, які були їм створені, і те, що оприлюднив там проєкт, ну, це ось така система, яка для неї була створена. Але таке саме було створено, ну, тільки інше було створено там для іншої там коханки Путіна, там Світлани Кривоногих, там точно таке саме було створено і для там просто певних людей його оточення, не коханців, а просто там якісь там співробітників, партнерів, друзів там і всього такого іншого. Для усіх він створює таке коло для своїх доньок, таке саме для їх чоловіків. Це просто такий підхід універсальний, який у нього існує, тому що він ж безкарний і може робити будь-що він захоче. Слухайте, ну, підхід. Це дуже цікаво, коли ти розповідаєш, яка гнилая Європа, який гнилий Запад, які там цінності, геї, лесбіянки, трансгендерний бог, і що там ще він розповідає. А майно тих самих доньок, про які ви згадували, я точно знаю, що там одна з його доньок жила довгий час в Німеччині, так, наскільки мені там відомо. Ну, принаймні, там є точно якісь активи. В Швейцарії і так далі, і тому подібне. А люди не задають питання. Їм байдуже насправді. Ви кажете про вдячність, підходить Кабаєва до Ротенберга і Ковальчука, звертаючись до Путіна, і каже: от віддяч мені, будь ласка, мені треба квартира на 2600 квадратних метрів. Та от, пожалуйста, в Сочі, раді Бога. Просто у неї вічні цінності, це гроші, ну, це ж універсальна цінність. Тут не потрібно там ніяких жодних там геїв, там всього такого. Гроші, ну, це дуже просто. Слухайте, прозоро, я б навіть казав. Да. А от насправді, ось цей олігархат, ось цю політичну систему, да, корумпованість максимальну і так далі. Ну, у людей взагалі не виникає питань до того, що творить влада? Взагалі нуль? Ну, тут питання у тому, що люди розуміють, що вони не можуть на це впливати. Влада. А якщо ти не можеш вплинути, ну, то навіщо про це думати? Тобто, з самого початку, коли були такі публікації, там люди казали, ось який жах, там все таке інше. Але, ну, зараз вони просто, ну, вони існують, тому що що їм до тієї інформації? Що вони з нею будуть робити? Ну, просто заздрити там, сидіти вдома та заздрити та казати, що там ось які поганці, ну, але вони нічого не можуть зробити. І у них насправді дуже багато інших претензій до влади. І є питання зараз із військовою провиною. Є питання
просто заробітною зарплатнею. Так, є питання з соціальними гарантіями, є питання з освітою, є питання з медициною, там з багатьма чого іншого. Тому люди насправді навіть готові до того, щоб там створити там певну угоду, і вона там неформально ж вона існувала в минулому, тобто вони не заважають кремлівському там оточенню Путіна красти, а їм створюють там нормальні умови для життя. Але зараз вже ні цих умов, ні безпеки не існує. Тому я впевнений, що там протягом там певного часу напруга всередині російського суспільства, вона насправді буде зростати. Але для того, щоб ця напруга перетворилася на певний соціальний рух, на певні дії, потрібно, щоб в політичному меню з'явилася позиція іншої політичної сили, навколо якої вони можуть об'єднуватись. І зараз такої не існує. Знову тому саме ми створюємо цей з'їзд, тому що потрібна політична альтернатива. І це насправді, я вважаю, просто головною метою сучасної російської політики створити таку ініціативу, таку альтернативу, тому що навіть там люди по типу Навального, вони не з'являються, вони критики влади, і там хтось до них ставиться з повагою, хтось навпаки. Але критика – це не є альтернатива, це відповідь на те, що ми не хочемо. А там вони не кажуть, а що, якщо не Путін, і хто, якщо не Путін, і куди ми підемо, якщо не з Путіним.